Вітаю усіх, хто щойно приєднався до нас. Новини в ефірі телеканалу UA Тернопіль, у студії Анастасія Чечко. З 1 квітня Міністерство охорони здоров'я України планує припинити повне фінансування пацієнтів, які не підписали декларації із сімейними лікарями. Про це сьогодні повідомила виконувач обов'язків цього міністерства Уляна Супрун. Від самого початку ми казали, що будемо оплачувати послуги через Національну службу здоров'я для пацієнтів, які підписали декларації. Це є обов'язок пацієнта, щоб мати свого лікаря, і держава буде платити тому лікарю, щоб піклуватися за тим пацієнтом. Від 1 квітня вже не буде оплата за так званий червоний список. Це є ті пацієнти, які ще не підписали декларацію із сімейним лікарем. Як є невідкладний стан, всі лікарі відповідальні, щоб надавати допомогу. Пацієнти можуть на невідкладний стан. Але як це вже є щось таке звичайне, то вони мають знайти свого лікаря і підписати декларацію зі своїм лікарем. За словами начальника обласного управління охорони здоров'я Володимира Богайчука, на Тернопільщині угоди із сімейними лікарями уклали майже 750 тисяч людей. Нас підписало майже 70% населення в декларації. Наша область – одна з самих кращих областей щодо підписання угоди з сімейними лікарями. Нам майже це не загрожує, що там кошти за пацієнтів, тому що частина якась десь людей на заробітках, частина людей по релігійним переконанням не підписують, але 70% – це найкращий показник в Україні. На сьогоднішній день, я не знаю, які там були коментарі Уляни Супрун, але я переконаний в тому, що ми надавали медичну допомогу, незалежно від того, чи підписав угоду, чи не підписав угоду з сімейним лікарем. Ми всім надавали і будемо надавати медичну допомогу. Доки не буде чітко визначено, значить, плата за послугу, якщо це буде, наприклад, там районна лікарня, чи первинна допомога, чи третинний рівень. Тобто на сьогоднішній день у нас позиція така, хто нуждається в допомозі, ми їм всім надаємо. А далі ми будемо думати про те і переконувати людей, що їм треба підписати декларацію сімейного лікаря. Повне фінансування включає програму «Безкоштовна діагностика», до якої внесли 50 медичних послуг, серед них аналізи, рентгени, ультразвукова діагностика, послуги вузькопрофільних спеціалістів. Зараз на перегоні Прошова – Микулинці, де вчора один вагон дизель-потягу з'їхав з рейок, працюють залізничники. За словами нашої кореспондентки Діани Ярошенко, яка зараз там, працівники залізниці від коментарів відмовились. Аварія сталася вчора близько 20:30, повідомив речник Нацполіції Сергій Крета. Це кадри з місця події. За словами Сергія Крети, у дизеля три пасажирських вагони. Передня пара коліс середнього вагону зійшла із рейок. На місці ДТП поїзд простояв близько 30 хвилин. Під час аварії у вагонах було близько 50 пасажирів. Травмованих чи загиблих немає. Усіх пасажирів пересадили в перший вагон, і потяг продовжив рух до станції Заліщики. Це нам телефоном підтвердила пасажирка цього потяга Марія Колодій. Поїзд мав відправлятися по 6:18 чи 20, як. Якось він по графіку, але відправився, певно, 37 чи 35. Трошки він ще чекав, не їхав зразу. Їдемо. Дві зупинки проїхали і почало трясти. І люди кажуть, що то, певно, з рейок зійшов. І стояли, потім не знали, що робити. Взагалі ніхто, ні з провідників, ні з тих, ніхто не сказав, що робиться. Двері закриті, почалися паніки, люди не знають, що робити. Туди-сюди ходять, дивиться, вагон вже пустий. Одні повиходили, хто ближче. І потім за півгодини, чи знайді довше, почали мої з хоростками входити. Думають, нема чого сидіти, треба йти. І теж по шпалах, там навіть зупинки не було, бо до другої ще десь треба було півтора кілометра чи кілометр йти. І ми так з теребовлянцями пішли своїми. Сьогодні вранці наша знімальна група спробувала взяти коментар бригади Тернопільського локомотивного депо, яка перебувала на місці подій. Від коментарів вона відмовилась. За словами головного інженера Олега Гринчука, комісія «Укрзалізниці» встановлює причини аварії. Наші кореспонденти телефонували на гарячу лінію «Укрзалізниці», якість та сервіс. Там наше звернення зареєстрували і повідомили, що опрацьовуватимуть його від 2 до 14 днів. Керівник прес-центру регіональної філії «Львівська залізниця» Андрій Везденко фоном підтвердив інформацію про те, що комісія «Укрзалізниці» встановлює причини аварії.
У Національному олімпійському комітеті України в області немає коштів на проведення спортивних заходів у 2019 році, серед яких фінальний етап щорічних дитячих змагань «Олімпійське лелечення». Про це сьогодні на засіданні громадської організації повідомив Віталій Ігнатенко. За його словами, кошти не виділили з обласного бюджету. Начальник управління фізичної культури та спорту облдержадміністрації Віктор Мацикур каже, програму Олімпійського комітету на суму 178 тисяч гривень він підписав і її мають затвердити у департаменті фінансів облдержадміністрації. Засідання розпочалося об 11 годині. На нього прийшли 16 членів комітету. Розглядають питання щодо проведення фінального етапу змагань «Олімпійське лелечення». Заступник міського відділення Національного олімпійського комітету України в області Віталій Ігнатенко розповідає про те, що цьогоріч на організацію цих спортивних змагань у комітету немає коштів. Двічі ми розглядували питання про програму розвитку фізичної культури, яку ми подали півроку тому назад в управління. І так сталося, що на сьогоднішній день та програма не прийнята. На сьогоднішній день ми без програми і без коштів. Вже третій місяць іде, в Олімпійському комітеті ні копійки нема. Члени комітету обговорюють рішення внести зміни у проведення змагань «Олімпійське лелечення». На засідання прийшов начальник управління фізичної культури та спорту облдержадміністрації Віктор Мацикур. Він розповів, що програму в управлінні підписали і запропонував не вносити змін у проведення змагань, поки не виділять кошти. Цю програму презентували в кінці року і подали на мені ще в грудні місяці. Там були виведені всі цифри, всі наші позиції були виведені. Я її віддав на підпис. І це правда, що один із заступників голови адміністрації вже її підписав. Там знаєте, якого підпису не вистачало? І досі не вистачає. Степан Іванович. Він зараз хворий, мій працівник Ігор Угрин, який веде цей напрямок, зараз на телефонній лінії, тобто ми домовилися з департаментом фінансів, бо Степан Іванович, у нього є позиція така, він важливий ключовий документ підписує сам, заступник не підписує. Він зараз на лікарняному, я думаю, мабуть, за день, за два, за три, за чотири. Тільки він підписує заступник голови, підписує голова ОДА, і ми йдемо на обласну. На засіданні прийняли рішення провести фінальний етап змагань «Олімпійське лелечення» у Тернополі. За словами Віталія Ігнатенка, минулого року фінал змагань проводили у дитячому таборі «Лісовий» у селі Скоморохи Бучицького району. Цього року на це немає коштів і чекати, доки їх виділять, не будуть, каже Віталій Ігнатенко. Ми подали програму. Ми ж знали, що вона закінчиться. Ми подали її ще на початку вересня, ту програму. Думали, що до Нового року. Це вже було погоджено і з бюджетним комітетом обласної ради, і з фінансовим управлінням, бо ми там маємо ще нормальні зв'язки. Вони навмисно тримали цю програму до Нового року. У нас в попередньому було 350 тисяч останній рік на програму з обласного бюджету. На цей рік ми там трошки збільшили, бо інфляція йде. Ми, в принципі, великих сум не ставили. Але управління само там воно поставило нам 600 з чимось тисяч, я навіть не пам'ятаю цифру, 600 з чимось тисяч, я її більше не бачив, бо ми подали от екземпляр туди, і от півроку вони це її розглядують. Після засідання Віктор Мацикур пояснив ситуацію з затвердженням програми Олімпійського комітету так. Минулого року ця організація мала з обласного бюджету 350 тисяч гривень на рік. Ця сума складалася з 235 тисяч гривень, які йшли на заробітну плату та нарахування. 16 тисяч йшла оплата оренди, вони орендують приміщення в Тернопільському економічному університеті. І 95 тисяч на заходи. З 1 січня 2019 року мала би працювати нова програма розвитку олімпійського руху на наступних 4 роки. Цю програму управління спорту вчасно підготувало спільно з Національним олімпійським комітетом, з Тернопільським відділенням. Їхня пропозиція, їхнє бажання. Ми придивились до цих цифр, проаналізували і побачили неефективне використання цієї суми коштів, яка йде на заробітну плату. Ми вирішили в цьому році змістити акценти, збільшити майже вдвічі суму, яка йде на заходи. Тому що вважаємо, що ті заходи, які вони проводять, олімпійське лелечення, олімпійський день, олімпійські уроки і так далі, вони вартують підтримки. Тому з 95 тисяч ми на цей рік передбачили 178 тисяч. Якщо я свою візу поставив на документ, а керівник департаменту фінансів не поставив, то про що ми можемо говорити? Цей документ не погоджений зараз. Я впевнений, що він буде погоджений буквально найближчим часом, тому що зараз директор департаменту фінансів знаходиться на лікарняному. Богдана Сарабун, Юрій Багрій, новини.
Ми також намагатимемося зв'язатися із представником Департаменту фінансів облдержадміністрації. Міська організація Національного олімпійського комітету України в області діє 21 рік. Всеукраїнські змагання серед школярів 5 класів «Олімпійське лалечення» проводять в Україні з 2011 року. Ініціатором є Національний олімпійський комітет України. Змагання відбуваються в 4 етапи – загальношкільний, районний, обласний і всеукраїнський. Як повідомив Віталій Ігнатенко, у програмі змагань «Естафет» та рухливі ігри, олімпійські вікторини і презентації команди. Минулого року участь у змаганнях «Олімпійське лалечення» взяли більше 2000 дітей з Тернопільщини. І на цьому у мене все. Підсумковий випуск новин дивіться вже о 20:50. До цього більше інформації, як завжди, ви можете знайти на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. Побачимось!